Вони заручники чужого судочинства та байдужості вітчизняних чиновників. Понад 200 українців сидять у грецьких тюрмах. Вироки в кожного від 10 до 100 років. І не завжди вони справедливі. Один із таких бранців, моряк Анатолій Черкаський, оголосив голодування, аби на нього нарешті звернули увагу. Моя колега Олена Зоріна неодноразово робила матеріали про наших моряків у Греції. Завдяки цьому декого навіть вдалося повернути на батьківщину. Але тепер наші співвітчизники знову потребують допомоги. Схуд посивів дуже сильно, змарнів. Йокає кожен раз, коли бачу, коли він телефонує. 4 роки вона чекає на брата вдома у Черкасах. Той поїхав на заробітки в Туреччину, мав працювати помічником капітана на туристичному катамарані. Натомість опинився в грецькій в'язниці за перевезення сирійських біженців. Там камера на 10 чоловік. Він знаходиться з алабанцями. Гаряча вода раз на тиждень. Туалет там все в жахливих умовах. Сестра і сам Анатолій наполягають підставили, однак довести нічого не можуть. 204 роки і 2 місяці вирок, який отримав моряк у Греції. Апеляція, і здавалося б диво, начебто Анатолій мав повернутися додому. Та згодом з'ясувалося, чи то неточний переклад, чи неправильне трактування, але чоловікові ще сидіти і сидіти. Не далі 7 років, Катриксов, який слухали я, і перевозчик, і тому подобне. От. Потім поміняли на 70 років. Попри обіцянки українських дипломатів з'ясувати ситуацію, віз і нині там. І тільки що забилось. Тобто пошумілі, чуть-чуть і хватить. Чоловік мовчить, будемо мовчати ми. Таких українців, як Анатолій, зі схожими звинуваченнями і вироками в десятки, а подекуди і сотні років, у грецьких тюрмах понад 200. І фактично всі лишаються сам на сам зі своєю бідою. Писали ми багато. І як із тюрем, ребята багато писали, да, я в тому числі, як і наші родні теж писали, що таке до адміністрації президента. Адміністрація, відповідно, присилає МІД, а МІД вже консул в Афінах. І сам консул в цьому признався. Всі письма ваші, ребята, які ви пишете президенту, отримую я. В итоге нічого не можу зробити. Ніяких здвигів по цій справі не було. Одні обіцянки. В липні цього року був прийнятий закон в Греції про поправки в кримінальному кодексі. В зв'язку з цим брат написав заяву на те, щоб йому перерахували строк на зменшення строку. 30 жовтня прийшла відповідь про відмову. Від минулої неділі моряк розпочав у в'язниці голодування. Це його остання надія довести свою невинуватість. Він дав нам невеличке телефонне інтерв'ю. Самочувствие таке нормальне, немножко жажда і слабе головокруження. Їду я повністю не употребляю, а воду п'ю тільки утром. Я настроєний йти до останнього, до кінця. От. А мої требування, якщо це можна назвати требування, то хоча б донести президенту, щоб він взяв під свій личний контроль нашу проблему. Президентові Анатолій написав листа і лише за умови, що Володимир Зеленський послання прочитає, готовий припинити голодування. Я підтримую брата, тому що ми не бачимо іншого виходу. Без пред'явлення всяких каких-небудь претензій кримінальних, по крайній мірі, нічого не. Чому я тут нахожусь? Що я роблю? Не можу ні у кого добитися. Уже 3 роки він перебуває на Криті. Михайла і український екіпаж корабля РС-97 грецькі правоохоронці підозрювали в контрабанді цигарок. Однак після наших неодноразових сюжетів і втручання дипломатів цю історію вивчили ретельніше. Розслідування показало, що ніяких претензій ні к грузу, ні к судну, ніякої контрабанди немає. Екіпаж відпустили 1,5 роки назад. Але про капітана ніби забули. Тепер він як в'язень власного корабля. Виживає на 15 євро в день. Ці гроші надсилає грецький адвокат. Судновласник і дипломати про Михайла, як виглядає, не згадують. Мене оставили тут, сказали, через 2 тижні улетиш додому. Ну, це по-прежньому продовжується ще 1,5 роки. Условия, в яких я живу, звісно, дуже-дуже печальні. Пароходу більше 50 років. І коли є дощ, у мене вода проникає вовнутрі. В які двері стукати, моряк уже не знає. Зв'язатися із новим українським консулом не виходить, як і з дипломатами в Києві. Вдома у мене залишилася тільки одна жінка. Вона дуже хвора, їй потрібна медицинська допомога, необхідно зробити операцію. У неї дуже хвора серце. Я не знаю, зможу ли я ще в цьому
мире увидеться с ней или нет. Я знаю, извините, у меня просто нет слов, поэтому... Извините, пожалуйста. Від початку тижня ми теж намагаємося отримати відповіді з Міністерства закордонних справ щодо ситуації з українськими моряками в Греції. Подали запит, але почути відповіді чи одержати їх, бодай, письмово нам так і не вдалося. У прес-службі повідомили, переадресували офіційне прохання на заступника директора департаменту консульської служби. Але той навіть слухавку не бере. В історії з голодуванням моряка Анатолія Черкаського лік йде на години, бо хто знає, скільки його організм витримає без їжі. Як невідомо, чи вдасться капітанові Михайлу Дементєєву побачити свою хвору дружину. М'яч на полі українських дипломатів і президент. Олена Зоріна, Богдан Вербицький, Вадим Свиридонов і Вадим Ривун. Подробиці тижня, телеканал «Інтер».